відвідаємо Брізбен з Голокост. Друзі, ми знаходимося знову в новому місці. Це Брізбен. І ми хочемо його вам показати, як він тут виглядає. Тому ми рекомендуємо його подивитися разом з нами. Ми в Брізбен. Да, це наші нові апартаменти в Брізбені з видом на місто. Хочете? Ну я вам не дам, тому що сам хочу. Сніданок на криші дома. Будемо снідати. Зранку Назарій п'є каву. Тому що всі тут п'ють каву, і ми п'ємо каву.
добрались до центрального басейна в Брізбені. Зараз йдемо шукати собі місце, де ми будемо купатися. Тут їх два. А це центральний з пісочком. Дорогі друзі, знаходимося в Брізбені, в центральній частині міста. Тут пляжі. І ми тут відпочиваємо. Тому що в цьому місці немає океану і немає пляжів. І ми хочемо вам показати, як тут класно. Люди відпочивають і насолоджуються відпочинком, дивлячи на місто. Сьогодні день Святого Патріка в Австралії. Ми на ярмарку і купуємо їду. Назарій спить в супермаркеті. Отак ми робимо з ним покупки. Назарій в Брізбені на пляжі. Вечір, 8 годин вечора, темно. І в центрі міста пляж. Це ж круто. Штучний пляж.